Уже 5 днів користуємось чайником торгової марки Розетка. Коротке відео для розуміння, як він працює. Наразі температура води у чайнику 28 градусів. Тиснемо на вімкнення. Чайник показує, що буде гріти до 100 градусів. У процесі нагрівання температура на табло постійно змінюється. Працює доволі тихо. Пішов нагрів. До речі, вода дійсно не смердить хлором. Не знаю, яким чином йому вдається хлор фільтрувати. Написано, що там стоїть хлорний фільтр. Але дійсно чай не смердить. Температуру нагрівання води можна змінювати. Можна поставити 60, зараз наведу фокус, 60, 70, 80 і 90 градусів, окрім 100. У темряві все загарно підсвічується, причому при виборі різних температурних режимів різного кольору підсвітка. Температуру тримає, до речі, довго. Вода залишається теплою після ввімкнення доволі тривалий час. І вуаля! Вимикається автоматично, подає сигнал, можна пити чайок. Відкривається дуже легко натисканням із цієї кнопочки. Дякую за увагу!